Зоокуточку проживає 140 тварин різних видів. Серед них троє ведмедів, двоє дорослих та одна дворічна ведмежа Балу. До 3 років бурі ведмеді вважаються дітьми та зимою не сплять, розповідає доглядальник тварин Тарас Бойко. Із дорослої пари ведмедів прокинулись не всі. На даний час прокинулась тільки медведиця Аліса, медвідь Тимофій ще якби в'ялий, часто виходить, їсть, але ще якби не покидає свою берлогу, ще він, коли от приморозки чи холодно, то він ще навіть не виходить їсти. Ведмедицю Хмельницький привезли із цирку 21 рік тому. Аліса погано бачить, можна сказати, взагалі не бачить. Віки вже їй більше 30-35 років. Згідно проекту рішення Хмельницької міськради, бурих із зоокуточка передадуть благодійному фонду «Міжнародна організація Лоренса Ентоні» в місто Самбір. У проєкті зазначено, що передача тварин буде безоплатною. Поїде двоє медведів – Аліса і Тимофій. Балу лишиться на зоокутку, поїдуть у Львівську область, в реабілітаційний центр. Вони ще повернуться до вас, чи вже ні? Вже ні. Директор комунального підприємства «Парки і сквери міста Хмельницького» Олександр Боднарчук прокоментував ситуацію з перевезенням ведмедів телефоном. Каже, перевезуть їх до притулку благодійного фонду, коли після зимової сплячки прокинеться ведмідь Тимофій. Для транспортування великих тварин на довгих відстанях потрібен спеціально облаштований автомобіль, розповідає головний лікар Хмельницької держветлікарні Кирило Чумаков. Тварини – представники дикої фауни. Тварина транспортується під транквілізатор. Спочатку робиться клінічний огляд тварини. Лікар определяє, чи можна колоти транквілізатор, чи не можна колоти транквілізатор. Судячи по стану здоров'я, стану серцево-судинної системи. Кирило Чумаков додає, супроводжувати тварин має доглядач та ветеринарний лікар. Вікторія Зелінська, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.